І продовжимо тему захисту нашого неба із Костянтином Криволапом, авіаційним експертом, авіаінженером. Він з нами наживо. Пане Костянтине, я вас вітаю в ефірі марафону. Вітаю всіх. Отже, США нарешті анонсували передачу Україні винищувачів F-16. Це питання зараз на порядку денному саміту Великої Сімки, що сьогодні відбувається. Розкажіть, на вашу думку, чому така увага до винищувачів? Адже, ну, зрозуміло, що в контрнаступі, на який всі зараз чекають, вони не встигнуть вже взяти участі. І, власне, чому принципові саме F-16, а не їхні аналоги? Про це частково в нашому сюжеті щойно розказав експерт, але цікава також і ваша думка з цього приводу. Ну, поважний пан Олександр сказав все вірно. Що стосується взагалі застосування цього літака, він буде виконувати стосовно контрнаступу, в розрізі теми контрнаступу. Мабуть, його не буде найближчим часом. Потреба в ньому буде. І це буде заміщатися якось якимось іншими засобами, тими ж ракетами Storm Shadow. Те, що стосується, що він буде виконувати, ну, одна з задач таких літаків такого класу – це посилення ППО. Тому що ППО – це не тільки ракети, це взагалі ще в значної мірі авіаційні засоби. Крім того, F-16 – це, Олександр правильно казав, це платформа, яка поєднує і яка надає можливості дуже серйозні, дуже сильні. Що стосується його застосування взагалі, ну, це зараз найкращий, для нас найкращий літак. Є, може, і кращі, там F-35, але для нас, для тих задач, тих завдань, тих викликів, які в нас є, це саме F-16. Це дуже компактна, дуже мобільна, дуже потужна, дуже розвинута авіаційна платформа. І концепція натовського ведення бойових дій, вона заснована на тому, що поперед все повинна йти авіація. Це подавлення систем ППО, це подавлення систем РЕВ, які нам дуже дошкуляють. І це надає можливості більш краще, більш з меншими ресурсами, з меншими втратами проводити як наступальні, так і оборонні операції. Пане Костянтине, от ви сказали, що під час майбутнього контрнаступу частково функції F-16 можуть замінити ракети, а чи можуть також частково їх замінити оті Міг-29, що ми нещодавно отримали від наших союзників? Яка їхня роль може бути? Ну, те, що у нас є додаткові Міг-29, це дуже гарно, тому що коли нічого нема, але є щось, то це хорошо, це добре. Міг-29 зараз пристосований для джедамовських ракет, бомб. Ці плануючі бомби на 70 десь кілометрів ми можемо закидувати, якщо буде подавлене ПВО. Це досить успішна праця ракетами ХАРМ-88, які знищують засоби ППО російські. Це С-300, ці установки, ці радари. Ну, він б'є по радару, він б'є по тому об'єкту, який робить якесь випромінювання, радіотехнічне випромінювання. На жаль, я не чув, щоб Міг-29 не змогли пристосувати до ракети «Абрамс», яка повітря-повітря для повітряного бою дальнього. І там, мабуть, є проблема з радаром, з поєднанням радара Міг-29, хоч він в останній комплектації поступає до нас, комплектації Міг-29АС, але радар цей не тягне, як би мовити. Не змогли, мабуть, його пристосувати до «Абраму». Ну, те, що вони є, це добре. Це посилює наші можливості для застосування авіації в цих діях.
Ще є такий нюанс. Британський міністр оборони нещодавно заявив, що його країна не відправлятиме нам винищувачі «Тайфун», бо це вимагало б відправки в Україну сотень спеціалістів, пілотів, інженерів. Але хіба для F-16 ситуація не аналогічна? От наскільки критичним є питання саме інфраструктури, техобслуговування? Розумієте, навчити наших льотчиків пілотувати цей літак, застосовувати його бойові засоби – це найменша з проблем, яка тут стає. Завжди при кожному авіаційному полку є замкомандир полка по інженерно-авіаційній службі. Це друга людина в полку. І в залежності від того, як це буде налагоджена, ця інженерно-авіаційна підтримка, залежить якість застосування всієї цієї техніки. І це дуже така скрупульозна, довга робота по навчанню, по пристосуванню того, що є, к тому, що треба. І це не дуже швидко можна зробити, чисто технічно. Але я розумію, я впевнений, що наші спеціалісти зможуть це зробити найбільш оптимальним способом, і ми зможемо засвоїти використання цих літаків F-16. Я в цьому ні хвилинки, ні секунди не сумніваюся. От ви кажете довго, а на вашу думку, скільки часу може пройти між рішенням про передачу літаків і, власне, їхнім бойовим застосуванням вже? Ну, знаєте, імплементація F-16 в країни Східної Європи займала від 2 до 3-4 років, але це в мирний час, коли спокійно і можна з великим натхненням це все використовувати і освоювати. Я думаю, що нам буде потрібно це не менше, ніж півроку, якщо не трохи більше. Але я думаю, що нам дуже зможуть допомогти іноземні інструктори, іноземні спеціалісти, які зможуть навчати наших технічних спеціалістів. Є ж така тема, що може бути застосований іностранний легіон для пілотів, які будуть і наших навчати, і самі будуть літати. І також можуть бути на землі спеціалісти, які будуть в бойовому режимі навчати наших технарів. Ну і ще трохи часу є. Хотів у вас ще спитати про ці кінжали. Кілька днів тому ви сказали, що через нестачу ракет ворог використовувався більше дронів, але ми бачили, що під час атаки в ніч на 16 травня росіяни, крім балістичних крилатих ракет, запустили аж цілих 6 оцих самих кінжалів супердефіцитних. На вашу думку, про що це може свідчити? Це акт відчаю такий, чи це намагання вразити щось таке, що варте в ці втрати такої кількості цінних ракет? Ну, тут є два протилежних погляди. Один погляд, що це істерика, тому що логічних обґрунтувань цього нема. А другий погляд – це те, що вони вважають, що що Україна – це Сирія, що тут можна робити що завгодно, що тут можна просто випалювати міста, селища, і все це буде безнаказано. Але Україна – це не Сирія, і ми показали, що ми можемо захищатися, і розвіяли міф про їх такі вундервафи – це ракета-кінжал. Мабуть, те ж саме буде і з цирконом, який там було 9 випробувань, але ж ніхто не знає, чи літає той циркон, чи не літає, і куди він прилітає, і яка в нього там точність влучання. Ну, така бредятина. Зрозуміло. А як ви думаєте, от там зараз арештували цих розробників, цих кінжалів, чи могло російське керівництво не знати, що ці гіперзвукові ракети насправді не зовсім і такі вже гіперзвукові? Якщо можна, то коротко, півхвилинки лишається у нас. Ну, коротко. Сам же Путін це все мультики ці показував перед великою кількістю народу на федеральних зборах. Розказував, яка це могутня зброя, яка прориває всі засоби ППО. І ці троє його, всі їх колективи, вони його дуже добре підставили. Тому що, і можна їх зрозуміти, якщо нема на чому робити, нема технології, нема наукової технічної платформи, щоб це робити,
то нічого не залишається, крім того, що показувати, що ми просили, що ми зробили те, що ви просили. Ну, як просили, так і зробили. Що могли, то могли. Знаєте, як та лоша, яка прибігла на іподромі, каже, ну не змогла, так не змогла. Угу. Ну, дякую вам. Тепер ми розуміємо, звідки береться цей фейковий гіперзвук. Це був Костянтин Криволап, авіаційний експерт, авіаінженер. Чекаємо на вас в наших наступних ефірах. Дякую.